ВІШ – огляд маркетплейсу для продажів із України за кордон. Вітаю, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Ми з вами зараз розглянемо ВІШ, як він працює для продавців. Зверніть увагу, окремо є сайт для покупців www.vish.com, а є окремо, якщо ви хочете стати продавцем, merchant.vish.com. Окремо є сайт, якщо ви хочете зареєструватись. Що я цікавого, секундочку, не те нажала, знайшла про цю платформу, про цей маркетплейс. Підкреслюється дуже часто, що це мобільна платформа електронної комерції, що дуже багато людей на ній користуються і купують свої товари із смартфонів та інших гаджетів. Яку я статистику знайшла? Працює більше, ніж у 100 країнах. По одним даним, мабуть, найсвіжішим, понад 1 мільйон продавців, 107 мільйонів активних користувачів на місяць. Але всю інформацію треба завжди перевіряти. Заходимо з вами до сайту SimilarWeb, доводимо в пошук ВІШ.com і от дивимося, що за останні 3 місяці, наприклад, у грудні минулого року в місяць було 40,3 мільйона відвідувачів, а в січні 2022 – 36,1 мільйона відвідувачів, а в лютому – 28,3. Розмір відвідувачів доволі різний, але ми бачимо цю статистику, яку показує SimilarWeb на певний час. Можливо, ту, що я знайшла, вона більш, як вам сказати, більш загальна. Потім, якщо ми подивимося на SimilarWeb ще, з яких країн до цього сайту приходять люди. Це країни США – 28,19%, Германія – 6,26%, Італія – 6,17%, Канада – 6,13%, Великобританія – 4,97% та інші – 48,28%. Це дуже доволі, на мій погляд, інші країни, да, великий процент. Але ми з вами дивимося, вивчаємо цей маркетплейс далі. Що ми ще про нього знайшли? Вірніше, я знайшла, ділюся з вами. Способи оплат. PayPal, картки банка. Заснована ця компанія в США у 2010 році програмістами з Google Пітером Шульчевським та Деннім Чаном. Основний конкурент, я б сказала, це все ж таки писали, що це Amazon, але дуже часто порівнюють цей сайт з AliExpress. І більшість товарів на цьому сайті продається з Китаю та інших продавців за межами США. Дуже багато сайтів, які описують, рекламують цей маркетплейс, підкреслюють, що цей маркетплейс, де продають дешеві товари за цінами виробника. Якщо люди хочуть знайти щось подешевше, вони йдуть на цей сайт. Друзі, але якщо ви робите хендмейд, то не поспішайте закривати моє відео і все ж таки розгляньте цей маркетплейс. Чому? Тому що якщо ви хочете продавати в те же США, да, в європейські країни, в ще якісь країни, і можете робити, наприклад, ви чекаєте відкриття Etsy, але маєте змогу робити якісь серійні товари, зробити багато, наприклад, форми з дерева якісь, або кубики з дерева. Я це утрую, да, щоб ви мене зрозуміли. Але якщо ви можете робити якусь певну серійну продукцію, і ви можете це продавати за кордон, то вам Etsy Marketplace заради цього чекати не потрібно. Розгляньте, будь ласка, поки Etsy не працює по відкриттю нових магазинів з України, і інші варіанти. Що ми з вами ще можемо подивитися? Ще дуже важливо, давайте подивимося, що для продавців. Так, це сайт для продавців. Читаю, що я знайшла. Дуже багато написано, що цей сайт для малого та середнього бізнесу. Але якщо ми зайдемо на сам сайт, відкриємо перший крок, да, що заповняти потрібно, яку сторіночку, щоб стати продавцем на цьому маркетплейсі, і на цьому, і дивлячись там про цей маркетплейс більше, я не знайшла ніде чіткої інформації, що має бути, що ви маєте зареєструвати якусь чи компанію, чи форму якусь спеціальну. Наприклад, цього я не знайшла, я цього не бачила. Хоча дуже багато людей пишуть, що має бути цей сайт для малого та середнього бізнесу. Дивимося надалі. Якщо ви будете вивчати цей сайт, коли ви спуститесь в самий низ, то подивіться, будь ласка, там Terms of Service, там Privacy Policy, там дуже багато інформації на кожній вкладці. Є що дивитись, є що читати, є що вивчати.
І вивчати є, що навіть дуже багато. А потім, що ще цікаво, хочу звернути вашу увагу, що про payment суми, про оплати. Що ж по поводу оплат? Дивіться, якщо ви будете працювати на цьому сайті, я знайшла такі варіанти. Ви будете сплачувати або 5%, або 10%, або 25%, або 15%, або 22%, 15%. І тут пояснюється, у яких випадках. Це загалом від того, який ви контракт з цією компанією підпишете і скільки ви будете сплачувати за свої види товарів. Тут пояснюється, і це пояснюється на сторінці для мерчантів, так дуже-дуже-дуже багато тут пояснень. Отже, скільки платити? Від 5, ну, саме більше, 25%. 5, 10, 15, 25, 22%. Читаємо далі. Це для малого середнього бізнесу. Вони не указують вашу інформацію про бренд, так як на Etsy люди не будуть спілкуватися з вами. Покупці напряму не контактують з вами, як з продавцем. Напряму ви компанія Wish буде співробітничати з вами, як з постачальником, та продавати ці товари, що ви надасте по ціні виробника. На протязі 30 днів з моменту покупки покупець може оформити повернення товару. Віш не стягує з вас жодних грошей або комісій наперед, заробляють гроші лише тоді, коли ваші продукти продаються. Це я знайшла ось на цій сторіночці. Це сторінка, і вони пояснюють, що це revenue share, mean. І в цій сторінці написано там от про проценти, які ви маєте за що сплачувати, і про це пояснення. Ось так. Хай буде нам в пам'ятку. Потім, які категорії товарів продаються на цьому сайті, на цьому маркетплейсі? Ну, загалом, так як у інших. Є аксесуари, дитячі товари, хобі, мода, гаджети, домашній декор. Розділ є навіть зроблено для вас, де замовляються футболки та кружки з ім'ям покупця. Я просто, друзі, переводжу те, що знайшла. Потім я знайшла доволі дуже гарну статтю. Її виклала у себе Укрпошта. Вона пропонує свої послуги по відправці товарів за кордон. І теж вони дуже гарну статтю виклали, як відкрити, як зареєструватись на платформі Wish, покрокова інструкція. Тут покрокова інструкція зі скрінами, з усіма різними, да, які потребують, коли ви будете реєструватися. Я під відео цей опис вам обов'язково, посилання, вірніше, на цю статтю, я вам теж обов'язково надам. Які ми можемо з вами зробити висновки, да, з приводу Wish, чи маємо ми щось там, чи не маємо. Якщо ви плануєте виходити для продажу за кордон товарів з України, якщо на зараз, на жаль, з України недоступно відкрити Etsy-магазин, і ви маєте створювати та продавати дешеві серійні товари, спробуйте працювати на цій платформі. Наприклад, форми, да, які роблять у нас з дерева машинами для там різних малюнків, там форми на різних там тваринок, ще чогось, підставок там з дерева. Можливо, вам прийде до уваги будь-який інший товар, який ви можете робити серійним, то ви можете також спробувати, да, і працювати, да, через цю платформу. Чому б і ні? Чому б не подивитися і не роздивитися, наприклад, як Wish працює, да, за кордон, що можна продавати, які послуги надає. Можливо, вони нададуть вам свої послуги по продажу для своїх клієнтів, люди, які шукають більш дешеві товари, вони вам будуть у нагоді. Друзі, якщо у вас є запитання, я під відео роблю опис, да, посилання на сайти. Ви можете пошукати, почитати самі. Якщо я щось там начебто не все розказала, що саме головне знайшла. З вами була Прохоровська Світлана. Я бажаю вам успіхів і удачі в продажах за кордон. Також я займаюсь Etsy, допомагаю писати тексти, проводжу консультації по Etsy. Якщо у вас будуть запитання, пишіть, дивіться мої плейлисти на моєму YouTube-каналі Прохоровська Світлана, названі моїм ім'ям. А ще що хочу вам важливо сказати. З вірою в нашу перемогу. Вірю, що перемога наша вже зовсім-зовсім поряд. Слава Україні!